У Чернігівському молодіжному театрі відбудеться відкладена прем'єра вистави «Бітвін». Зіграти п'єсу мали ще 27 березня 2022 року, але цьому завадило повномасштабне вторгнення. Її вже презентували на сцені Варшавського театру та в Німеччині. Прем'єра вистави таки відбулася, але вона рівно рік тому, в травні минулого року, вона відбулась у Варшавському театрі «Друга стрефа». Це була прем'єра вистави з польською трупою, польською мовою, ми перекладали п'єсу на польську. А в січні цього року, вже цього року, в Німеччині була ще одна прем'єра. Зіграли виставу на сцені Полтавського театру. Головна ж прем'єра відбудеться в Чернігові 8 та 9 червня. На думку режисера вистави Ігоря Чайки, історія сподобається глядачам різного віку. Там використані понад 20 хітів Золотого фонду 20-го століття. Це кавери, спеціально записані для цієї вистави, створені в київській студії «Crystal Sound». У нас є графіка і анімація. Там теж є така фішка, теж привідкрию таку цікавинку, бо це робив художник Віктор Байрак. П'єсу режисера Олександра Богданенка «Сховище» презентують 29 червня. Це історія Ванди Об'єдкової, яка пережила нацистську окупацію і 91 рік померла в Маріуполі від російських ракет. У постановці використають оригінальну музику композитора Тараса Богика, яка відтворить звуки війни. Це комедія, яка, як не дивно, про війну світоглядну, яка відбувається між світлом і темрявою. І ми з нашими героями знаходимося в сховищі якраз поміж цих двох світів – світу темряви і світла. Розбираємося про причинно-наслідкові зв'язки, які привели до нас війну. Чернігівський молодіжний театр презентує ще одну п'єсу «Фієста» Ернеста Гемінгвея, де головну роль зіграє Катерина Варченко. Вистава присвячена військовим, які повернулись додому з гарячих точок. Саме про це ця вистава, про людей, які втратили душу там, повернулися фізично, і тепер їм звідкись потрібно знайти жагу до життя. Це буде чиста драма. Цього сучасний театр український побоюється, тому що соціальних драм, звичайно, зараз дуже багато. Актори працюють над презентацією другої прем'єри «Король Лір» Уільяма Шекспіра. Цього разу в перекладі Юрія Андруховича. Сподіваємось, буде робота, в якому ми знайдемо симбіоз засновників театру і молоду генерацію вже акторів театру. Будемо сподіватися. Художній керівник молодіжного театру Ігор Тихомиров розповів, що працюють також над новою постановою «Калита» режисера Олексія Биша. Показати прем'єру планують в Україні, Італії та Іраку.